Вітаю вас на медитації ідеального життя. Знайдіть, будь ласка, безпечне місце, де вас ніхто і ніщо не потурбує. Сядьте так, щоб спина була рівна, а маківка голови була спрямована вгору. Повторюйте за мною кожну фразу. Старайтесь відчути це так, наче це ваші звичайні переконання, наче так було завжди. Всесвіт на моєму боці. Я не сплю. Мої очі та вуха розплющені. Я спостерігаю за змінами у реальності. Я транслюю свою реальність і створюю свій світ. Мій намір реалізується. Я з радістю і любов'ю говорю правду та дозволяю своєму вищому «я» говорити через мене. Я користуюсь словами для створення краси у цьому світі. Мені хтось підкидає корисну інформацію. Я постійно помічаю можливості та використовую їх. Я бачу, мій намір реалізується, двері відчиняються, розгортаються реальні перспективи. Я в гармонії з собою та світом. Я маю природний магнетизм, любові, щастя, здоров'я, грошей і успіху, достаток, щастя, ідеальне життя доступне кожному. Я магніт достатку та успіху у всіх сферах мого життя. Я фінансово незалежна або незалежний та вільно керую своїм капіталом. Я легко заробляю своєю справою. Я не переймаюся через гроші, тому що завжди знаю, де я можу бути корисним. Що я можу дати цьому світу? Це забезпечує мій спокій та злагоду. У мене є все, тому що я цього гідна або гідний. Усі будуть у виграші, коли побачать, що можна мати все. У мене все виходить. Навколо мене все розквітає. Я зараз в ідеальному тілі. Всі люди кажуть, що я виглядаю на років 15 молодше. У мене сексапільне та опрацьоване тіло. Я молодшаю з кожним роком. Моя шкіра чиста та здорова. Я займаюся фізичними вправами кожен день. Я доглядаю за собою та люблю себе. Моє тіло одужує уві сні. Моє тіло зцілюється уві сні. Я розвиваюся. Я приємна, усміхнена людина. Випромінюю радість і співчуття. Дружелюбність. Я ніжна та пристрасна, красива та розумна, мудра та свідома, доросла людина. Я ніколи не здаюсь. Я смілива, щира і добра, впевнена в собі особистість. Моє життя прекрасне. І мене оточують чудові люди та місця.
І я щаслива людина, що люди люблять і цінують мене та мої таланти. Я завжди мешкаю в розкішних апартаментах. Я маю власне житло. Я гідна людина, гідна найкращого та багатства у всіх сферах життя. І я розвиваю свою справу. Вона розквітає і з кожним днем стає успішною. Я допомагаю людям своїм досвідом та знаннями. Я надихаю на щасливе життя оточуючих. Я геніальна та креативна людина. Мені вдається використати джерело миттєвого натхнення. Мені вдається так легко розпоряджатися та примножувати гроші. Гроші – це мої друзі. Я співпрацюю з найкращими компаніями, і вони прагнуть працювати саме зі мною. Я завжди розвиваюся та надихаю інших людей. Я досягаю найкращих результатів і ділюся своїм досвідом з іншими. Люди хочуть платити мені за мою роботу і роблять це із задоволенням. Я виконую своє призначення у всіх сферах свого життя. Я у щасливому, взаємному коханні та постійних стосунках. Я відкриваюся коханню та любові. Моя кохана людина цінує та поважає мене. Я люблю і приймаю кохання. Я даю кохання, тому що я і є кохання. Моя кохана людина та я вдячні, що ми разом. Я щаслива, я кохана, я закохана і кохаю. Я щаслива людина, я кохана і закохана людина, і я кохаю. Я ціную кохану людину і дбаю про неї. Мої стосунки ґрунтуються на взаємному виборі. У нас завжди панує довіра, порозуміння, любов та вірність, відповідальність, терпіння, турбота, захищеність та значимість. Я щаслива людина, що ми з коханим, з коханою проводимо час разом. У нас багато спільних цінностей та інтересів. Ми маємо спільні плани. Мені подобається бути щасливим, щасливою саме з ним, з нею. Насолоджуватися життям. Мені подобається дивитися в очі та на посмішку. Я люблю сміятися разом, відпочивати, цілуватися, обійматися. Я люблю піклуватися про кохану людину. Я насолоджуюся гармонійними стосунками. Усі мої стосунки все краще і краще. Я щаслива, щасливий, що проводжу час з коханим або з коханою та нашими друзями. І я оточений коханням із середини, із зовні. У мене чудові стосунки з родичами. Мене оточують вірні та надійні люблячі люди. Мої найкращі друзі цінують та люблять мене. Ми з коханим, з коханою успішно реалізуємо свої мрії. Ми робимо спільну справу і досягаємо успіху кожен у своїх напрямках.
Ми створюємо геніальні проекти. Ми завжди підтримуємо та поважаємо одне одного. Ми даємо особистий простір один одному та розуміємо наші потреби. У мене все чудово виходить. У мене чудова пам'ять. Я легко розвиваю свої таланти. У мене чудовий, приємний голос. Я добре концентруюсь на роботі. Я постійно натхненна людина. Кожен проєкт краще за попередній. У мене чудове почуття естетики та організаційні звички. У мене достатньо постійних клієнтів, які високо оцінюють мою працю. Я маю потужних бізнес-янголів та інвесторів. Я оточений блаженством і щастям, не дивлячись ні на що. Мені вдається так багато за короткий проміжок часу. Я завжди оточена любов'ю і приголомшливими людьми, з якими я дуже глибоко і тісно пов'язана. У мене достатньо грошей на всі потреби, мрії, на всі бажання та раптові плани. Люди люблять мене і мою роботу, підтримують мої ідеї та проекти. Всі мої добрі справи реалізуються легко та просто. Я подорожую та заробляю одночасно. Я перебуваю в будь-якій точці світу і займаюся улюбленою справою, яка приносить мені прибуток. Я подорожую за кордоном у цікавих та красивих місцях понад 5 разів на рік. Я вільно спілкуюся англійською та іншими мовами. Люди бачать у мені однодумця. Я скрізь завжди бажаний гість. Все робиться, жодних перешкод. Мене завжди достатньо. Я заслуговую на більше. Я маю природний магнетизм для любові, щастя, здоров'я, грошей і успіху. Мої цілі та мрії виконуються легко та швидко. Я знаючи і не знаючи домагаюся свого, тому що я активно і впевнено транслюю свій намір. Я щаслива, кохана, успішна людина. Люблю тебе. Прекрасного дня, прекрасного життя та великих можливостей.